залежить дуже важливе рішення. Чи буде отримано конкретним підприємцем, а так, як його називають в пресі, олігархом і власником найдорожчої нерухомості в світі в Лондоні, паном Ахметовим, додаткових 10 мільярдів гривень протягом наступного року. І чи не є ваше рішення сьогодні підставою для подальшого кримінального провадження, яке вже здійснюється Національним антикорупційним бюро? Як народний депутат, як людина з небайдужою громадянською позицією, я сьогодні стою на цій трибуні, гарантую, дивлячись вам всім в очі, гарантую, що я зроблю все можливе, щоб дії національного регулятора і ваше голосування сьогодні було досліджене Національним антикорупційним бюро на предмет наявності корупційних діянь. Я гарантую, що я це буду робити, попри всі можливі і неможливі тиски на мене. Так само я вам гарантую, що сьогодні у вас немає неможливості прикритися колективною безвідповідальністю. Тому що я знаю, як на допитах потім розповідають люди, які приймають рішення, що це було колективне рішення, тому ніхто не несе відповідальності. Сьогодні на засіданні є рівно необхідна кількість людей для ухвалення рішення. І від кожного голосу залежить, чи рішення буде ухвалено чи ні. Тому, будь ласка, не треба сподіватися, що колективна безвідповідальність цього разу дозволить всім умити руки. Цього не буде, тому що від вас кожного залежить. По-третє, виступаючи на цьому засіданні, я хочу запитати людину, яка сьогодні третій день на робочому місці. Пане Вадиме, Вадим Сергійович Таратун, ви були призначені в суботу. В нас був понеділок, вихідний день. Вівторок і середа – два робочих дні. Сьогодні ранок вашого третього робочого дня на цьому місці. Чи ви встигли ознайомитися з усіма обґрунтуваннями до цього рішення, з усією історією цього рішення, і чи свідомі ви того, що від вашого рішення залежить додаткові 10 мільярдів до кишені конкретного українського підприємця, як його називають в пресі, олігарха, і як його називають в пресі, партнера президента по корупції на енергетичному ринку. Моє друге питання. Пане Руслане, я читав в відкритих джерелах, що ваші близькі родичі працюють в системі енергетики і, можливо, навіть в компанії «Київенерго». Чи вони досі працюють, чи вони вже закінчили працювати? А якщо вони досі працюють, чи нема в вашому голосуванні сьогодні конфлікту інтересів? Навіть якщо посада ця не є посадою високого рівня. Чи це правда, чи ні? Якщо ця інформація неправдива, я приношу наперед вибачення за те, що таку інформацію озвучую. Ну і третє. Шановні члени національного регулятора, за законом ви маєте бути незалежним органом. І Верховна Рада, яку я представляю сьогодні, ухвалила спеціальний закон про те, що члени регулятора мають обиратися за спеціальною процедурою, відкритою, навіть сформована вже конкурсна комісія для відбору членів цього регулятора. Але вас призначили для виконання кількох конкретних рішень. І від вашого голосу залежить конкретний розподіл грошей в інтересах кількох олігархічних груп. Моє запитання до вас. Чи свідомі ви того, ідучи на цю роботу, що ви виконуєте тимчасову місію? Що ваша місія є лише кілька разів підняти руку, можливо, не кілька разів, кілька десятків разів підняти руку, для того, щоб конкретні люди отримали гроші, після чого ви підете? Наскільки ви є політично незалежними, якщо ви ухвалили, якщо ви призначені на ці посади указом президента України, а не за процедурою, яка була спеціально прописана в законі, і яка не була втілена в життя через спеціальне затягування призначення членів конкурсної комісії. Чи свідомі ви того, що ваша функція – це просто тимчасово прийняти рішення, за якими стоять мільярди грошей в інтересах конкретних олігархів і всупереч інтересам українських громадян? Тому що, як правильно казав колега Купрій, звичайна оптова ціна – це, зрештою, ціна, яка лягає потім в собівартість всього, виробленого в Україні. Від шкарпетки до турбіни. Від всього продукції, яка виробляється, бо вона виробляється з застосуванням електроенергії. Потім ця ціна все одно лягає на собівартість продукції. І це так само, як бензин, який так само є в собівартості від пляшки молока до телевізора, який довезли до магазину. Так само і від вас залежить те, яка буде вартість, в тому числі продуктів харчування, в тому числі продукції виробничої галузі, всього на світі. Тому три моїх питання, я прошу дати на них відповідь. Дякую за увагу.
Дякую за ваше питання. Відповідно до регламенту, питання членам регулятора або співробітникам відбувається з дозволу головуючого. Я дозволю собі прокоментувати наступне. Відповідно до закону, який ви, не знаю, чи голосували про забезпечення незалежності Національної комісії, але його згадали, є стаття 5, де вказано, що особи, які здійснюють незаконний вплив на процес виконання членами регулятора, його посадовими особами, своїх функцій, повноважень, несуть адміністративну та кримінальну відповідальність відповідно до закону. І забороняється втручатися в процеси державного регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. Ця норма поширюється в тому числі і на членів парламенту, народних депутатів України. Хочу зазначити, що рішення, яке сьогодні розглядається, як би ви не намагались представити, але стосується не олігархів, воно стосується працівників енергетичної галузі, які працює 400 тисяч чоловік і регулюється Національною комісією. Всі ці люди чекали відновлення роботи комісії, затвердження кошторисів, тарифів, інвестиційних прав для того, щоб виконати свої обов'язки сумлінно, отримати заробітну плату, яка по всім сферам зростає на 15%. Крім того, нас дивує, що ви, як прогресивний народний депутат, ігноруєте об'єктивні чинники, валютну лібералізацію і зміну валютного курсу. І зосереджуєтесь лише на одному сегменті ринку. Комісія розглядає всі питання виважено, обґрунтовано, прозоро, відповідно до законодавства. І якщо у вас є час і натхнення, запрошуємо вас ознайомлюватись з матеріалами, які є на сайті комісії. Дякую. Прошу, хто ще бажає виступити? Пане Вовк, у мене було запитання до конкретно двох членів комісії щодо відсутнього чи наявного конфлікту інтересів і щодо фізичної здатності людини, яка є третій день на робочому місці, ознайомитися з усім масивом матеріалів, які необхідні для того, щоб ухвалити сьогодні рішення і підняти руку за чи проти, чи утримався. Власне кажучи, сьогодні ви хоч і головуєте, але ви є рівноправним з усіх членів комісії. Ваші функції є адміністративними, тому я вас прошу не зловживати повноваженнями голови і дати можливість відповісти членам регулятора. Шановний Сергій, перепрошую, не пам'ятаю ваше батькові, хочу зазначити, що відповідно до регламенту, який затверджений, є діючим питання до співробітників та членів комісії, учасники засідання можуть робити з дозволу головуючого. Оскільки ваше питання не стосується порядку денного, не стосується питання, яке розглядається, я скористаюсь своїм правом для того, щоб уникнути нешанобливих питань з вашого боку. На всі інші ваші питання ми можемо відповісти письмово. Дякую. Тобто я правильно розумію, що ви зараз, як голова комісії, який в своїх правах і повноваженнях рівнозначно до членів комісії, тому що всі обираються до комісії з рівними правами, зараз, зловживаючи своєю можливістю головувати на засіданні, позбавляєте ваших колег за цим столом відповісти на питання, які були озвучені. Питання, повторюся, не є нешанобливими, як ви кажете, а є дуже простими. Відсутність чи наявність конфлікту інтересів – це підстави для складення протоколу про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупційними діяннями, а також є підстави для притягнення до кримінальної відповідальності. Тому якраз з мого боку є глибока повага і шана, коли я ставлю ці питання, щоб, можливо, вберегти або не вберегти, тому що ми не знаємо відповідь на це питання, одного з членів комісії від можливого потім притягнення до кримінальної або адміністративної відповідальності. А друге питання – ми сповнені так само поваги до другого члена, тому що я цікавлюся, чи вистачило йому часу і можливості протягом двох робочих днів на абсолютно новому робочому місці ознайомитися з усіма питаннями, які стосуються сьогоднішнього порядку денного. Шановний Сергій, не пам'ятаю, як вас по батькові, хочу зазначити, що комісія, я особисто є фаховими людьми. Ми можемо довго цитувати законодавство, але оскільки ваше питання не стосується порядку денного, ми з задоволенням відповімо на них письмово. Дякую вам ще раз за вашу участь на засіданні. Тепер я дозволю звернутися до українських громадян, які це дивляться. Шановні українські громадяни,
Ви бачите, як сьогодні за цим круглим столом у вас представники державного регулятора, які визначають ціни на електроенергію, яка зрештою лягає на ваші видатки, на гроші, які ви сплачуєте, зрештою потрапляють в кишені до конкретного олігарха. Прізвище цього олігарха – Рінат Ахметов. Саме цей олігарх протягом двох останніх років збагачується на грошах, які ви сплачуєте за спожиту електроенергію. Шановні громадяни, кожну другу гривню, яку ви сплачуєте за платіжки, які прийшли вам в поштову скриньку, або яку вам принесли з Тоноша, вона потрапляє до пана Ахметова. Кожна друга гривня. Ви зі своїх грошей дозволяєте цьому пану отримувати надприбутки. Саме від цих людей, які сидять за столом, залежить інше питання. Чи отримає він наступних 10 мільярдів гривень для того, щоб збагачуватися за рахунок кожного громадянина України? І третє. Я переконаний, що такі правила гри в Україні неможливі були б, якби пан президент Порошенко використав всі свої повноваження для того, щоб в Україні не було монополій і була боротьба з корупцією. На моє переконання, пан Порошенко має особисту зацікавленість в тому, щоб пан Ахметов отримав якнайбільше грошей. Тому що одна з інвестиційних компаній, наближених до президента, і де раніше працював пан Вовк, вона вже зізналась навіть в тому, що вона придбала як борги пана Ахметова, так і європейські бонди пана Ахметова, які випускалися ним протягом останніх років. Таким чином, на моє переконання, ми маємо справу не просто з конфліктом інтересів, в даному випадку, з боку членів НКРІ. Ми маємо справу з усіма ознаками корупційної змови за рахунок вас, шановні громадяни України. Те, що відбувається, це неприкрита корупція. І я переконаний, що правоохоронні органи, а особливо Національне антикорупційне бюро, дасть оцінку цим діянням. Дякую за увагу. Дякую за ваш виступ. Хочу зазначити, що все, що ви зазначили, не відповідає дійсності. Тарифи на сьогодні не переглядаються. Вони найдешевшими в Європі, в середньому в 6 разів. Від найменшої цифри тарифів в Європі для населення в 3 рази. Тому прошу вас зробити політичні виступи в Верховній Раді та враховувати норми закону про Національну комісію про заборону та неприпустимість політичного впливу та втручання в процеси державного регулювання в енергетиці. Рішення, яке сьогодні приймається, стосується українців, які працюють в енергетичних компаніях, отримують підвищення заробітної плати та забезпечують щоденне функціонування нашої енергосистеми. Хто ще бажає виступити? Прошу.